Що по Грізмираєм будете вирішувати? Грізмираєм будемо вирішувати, що ми не повинні їхати. Ми би могли би просити Федерацію і Прем'єр-лігу зарахувати їм мінус 3 очка, як то кажуть. Тому що, пам'ятаєте, Шахтар Інгулець, Динамо Київ Маріуполь, ну ми цього не хотіли. Ну їхати туди ми потратили великі кошти. Двоє суток ми там були. Ну, освітлення немає, на це смішно. Ми граємо в прем'єр-лігі, хотіли грати в Європі, а нема освітлення. Тому вони, якщо хочуть, нехай вони приїдуть до нас, і ми все підготуємо і будемо грати в Києві.